Ізраїльських лікарів-реабілітологів провела семінари у Київському університеті фізкультури та спорту. Досвід переймали українські лікарі, які займаються відновленням воїнів АТО після поранення. Особливість ізраїльської методики комплексний підхід. У команді працюють медики різної спеціалізації для кожного пацієнта. Підбирають індивідуальну програму, орієнтуючись на його індивідуальні потреби та якість життя. Візит став можливим завдяки посольству Ізраїлю. Міністерством соціальної політики і охорони здоров'я